Дякую, Оксано. Говоритиму зараз з віце-прем'єр-міністром з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій Михайлом Федоровим. Пане Михайле, я вас вітаю. Доброго дня. Ви днями повідомили, що до бою готові 8 нових ударних род безпілотників і назвали це безпрецедентним кроком. Розкажіть нам, в чому унікальність цього проєкту і така безпрецедентність? Да, зараз Міністерство оборони і Збройні сили формують ударні роти, тобто спеціальні підрозділи, в яких є там штатна структура, засоби для того, щоб при бригадах виконувати різні місії, і розвідувальні, і ударні. Саме БПЛА. І вже ми попередньо запустили 3 роти, і зараз ще 8, тобто вже 11 рот працює. Але насправді є ще багато команд в кожній бригаді, які виконують такі ж самі завдання, і вони просто ще не стали ротами. Але зараз ми там тільки за останній рік, тільки в школах, які ми підтримували, навчили 10 тисяч пілотів. Завдяки Юнайтеду майже 4 тисячі БПЛА передали, багато волонтери передають. Тобто, взагалі, зараз так дуже все змінюється, скажімо, структура застосування технологій на полі бою. І ці роти – це якраз інституціалізація всіх цих процесів і розвиток досвіду, і передача швидка досвіду, який накопичується на різних ділянках. Тому це важливий крок, це про те, що наша армія, вона не тільки наздоганяє там НАТО, а по багатьом напрямкам вона вже робить більш такі прогресивні речі і йде вперед. І це досить важливо. А у росіян є щось таке, як ударна рота безпілотників? Ну, ми не знаємо про існування подібних рот. Ми, ну, точно є команди, які також цим займаються в різних підрозділах і розвідки, і інших командах. Але з точки зору побудови структури і системи, тут, звичайно, що ми на крок попереду. От ви згадали про 4 тисячі безпілотників, які в межах програми «Армія дронів» були законтрактовані. Коли ми говоримо з військовими, то вони розповідають, що якщо кілька днів безпілотник на фронті живе в гарячих точках, то це вже удача. І відповідно виникає питання, 4 тисячі безпілотників в таких умовах – це багато чи мало? Ну, ми говоримо тільки про один проєкт «Юнайтед-24». Насправді, ми ще там з грудня опікуємося штабом, координуємо по запуску виробництва БПЛА в Україні. І ми зараз не комунікуємо про результати роботи цього штабу, але там з часом прозвітуємо, да, тому що це досить сенситивна інформація. Але скажу так, що в рази збільшено виробництво українських БПЛА, йдуть великі контракти, дуже багато зроблено для дебюрократизації цих процесів. Тобто ми там і відкрили кращі можливості для виробництва БПЛА в Україні. Вони зараз там, можна сказати, з точки зору маржинальності, відсутності бюрократії, одні, напевно, з найкращих там в Європі, як мінімум точно, а може і в світі. Тому це ми говоримо тільки про Юнайтед. Є ще волонтери. Волонтери виконують неймовірно важливу роботу, тобто це також тисячі БПЛА з різних фондів від людей. Тобто ми коли бачимо, скільки постачання БПЛА від людей, від українців, ну, я вам скажу, що це там окремі великі проекти, які неможливо порахувати просто. Тобто українці велику роль виконують тут кожен громадянин. І ще є державна програма «Армія дронів», але ми поки ще не комунікуємо, скільки там БПЛА контрактується і видається. Буде трохи пізніше, але ми чітко розуміємо, яка потреба Збройних сил. Тобто і у Міністерстві, і у Збройних сил, і у Служби безпеки України, і у ГУРа. Тобто ми розуміємо, скільки потрібно БПЛА, для яких місій, і враховуючи це, працюємо з виробниками, щоб досягнути цих спроможностей по виробництву. Тому тут досить така системна і контрольована ситуація, і є розуміння, що робити, є фінансування для цього. Тобто все тепер залежить від нашої операційної спроможності і від того, як в усіх міністерствах буде бюрократія, знаєте, там зникати. Тому що вона ще є, її менше, але потрібно її бороти. А яке зараз у нас співношення сил з ворогом саме по безпілотниках? По різним ділянкам фронту різна ситуація. Ну, також не можу там підказувати ворогу і коментувати деякі речі, але в цілому сьогодні БПЛА виконують важливу роль, і я можу сказати, що по більшості ділянок у нас все-таки є в цьому напрямку перевага. Але потрібно продовжити над цим працювати, тому що досить динамічна війна, війна технологій. Кожного дня щось робиться з точки зору радіоелектронної боротьби. Потрібно протидіяти цьому. Росія багато в це інвестує. Тобто ситуація постійно змінюється. Потрібно, знаєте, кожного дня приймати рішення.
від швидкості рішень залежить, як технології будуть допомагати нам зберігати життя наших військових. Мені дуже сподобалося, як військовий політичний оглядач Євген Дикий назвав оцей процес, який у нас відбувається із БПЛА, всенародний хакатон, коли люди почали збиратися самі, ледь не в гаражах збирати БПЛА, а потім іти, нести, показувати свої розробки. В Росії, наскільки я розумію, це все відбувається під таким суворим контролем держави. І наскільки ви оцінюєте ефективність ворога саме у створенні нових технологій, наскільки вони просунулися? Да, в них, звичайно, що там більше бюджету інвестується в цю тему, але все-таки в них ця вертикаль працює і керують дуже багато людей, які, мені здається, не розуміють, що таке технології. І для нас це добре, тому в них там процеси в цьому плані розвиваються не так швидко. Інновації, вони люблять свободу, інновації народжуються там, де є свобода, де є певна децентралізація, де є можливість креативним людям проявити себе. І в цьому сила нашої країни взагалі, тому що в будь-якій сфері ця активність від людей, ось ця креативність, ось ця свобода, дух свободи, він дозволяє створювати технології інновації. І тому, там, наприклад, ми вчора були на полігоні, і там десь 15 компаній, які презентували нові продукти. Так кожні кілька тижнів. Тобто, дійсно, у нас всенародний хакатон, де такий бізнес-інкубатор, де розробляються такі продукти. Тому важливо, щоб держава перетворилася в венчурного інвестора. Вона просто розсипала гроші поміж тими, хто виробляє такі продукти. Тому що ті, хто будуть вистрілювати, скажімо так, робити круті проривні продукти, вони будуть змінювати хід подій на фронті. І тому зараз там ми створили Brave1 як платформу, да, разом з Міністерством оборони, для того і Міністерством розвитку стратегічних галузей промисловості, щоб це була платформа, де можна отримати гранти для розробників. Тому є велика програма по фінансуванню виробників, які вже там в досвідній експлуатації, які показали результат. Там мільярд, і це мільярдні бюджети. Тобто зараз створюються інституції, які підтримують ці продукти, які створюють наші українці. І якщо ця система повністю запрацює, ми зможемо все більше і більше бути, скажімо, мати перевагу на полі бою завдяки БПЛА. От, добре, Іван, ще повернемося, але з приводу БПЛА хотіла таку штуку ще з вами обговорити. Іран – країна, яка перебуває під величезною кількістю санкцій. Але це не заважає їй не тільки робити безпілотники камікадзе, так, ці шахеди, а ще й продавати Росії, аби вона сотнями нас ними завалювала і бомбила. Україна відкрита, країну, яку підтримують десятки найрозвиненіших держав світу. Ну, скажімо так, поки ми не бачимо такої кількості дронів камікадзе, які б бомбили позиції ворога або позиції і там склади з боєприпасами в Росії масово. Я спитаю так, ми цього просто ще не бачимо, чи його з якихось причин немає? Ну, я, по-перше, не можу коментувати вибух, які відбуваються на території Російської Федерації. Це там справа наших там військових, які за це відповідають і так далі. Якщо ми говоримо про фронт, то в напрямку дронів камікадзе, FPV дронів так званих, у нас є там точно перевага, ми це бачимо. Тому в цьому напрямку ми розвинулися. Але дуже важливо розуміти, що Іран і Росія, вони там вже десятки років з кимось воюють або захищаються, або там в них щось відбувається. Якщо ми в напрямку мілітаризації, вони постійно готуються до нової війни. Ну, тобто це там країни досить мілітаризовані. У нас розвиток БПЛА не так багато років відбувається. І скажімо так, що держава досить активно почала цим займатися тільки після повномасштабного вторгнення. І за цей рік було створено стільки проєктів, як фундамент. Якщо ми подивимося через 3 місяці, через півроку, через рік, через 2 роки, ми просто будемо вже не те, що нас догонимо навіть в дронах, які стосуються таких дистанцій досить довгих. Ми набагато кроків попереду будемо. Тому я не буду робити деякі спойлери, але скажу, що і в напрямку таких БПЛА, які по типу шахет, вже є фундамент у нас для того, щоб за кілька місяців, там за півроку відчувати перевагу і в цьому напрямку. Defense Cluster Brave-1. Які ви на нього покладаєте надії? І поясніть нам взагалі простою мовою, як це працює. Да, Brave-1 – це платформа єдина для розвитку мілітарі технологій, щоб розробник, людина, в якої є ідея або прототип продукту, це може бути БПЛА, це може бути засіб радіоелектронної боротьби,
Це може бути IT-продукт для кібербезпеки або захисту там критичної інформаційної інфраструктури. Він може прийти в BrainOne, залишити заявку, зареєструватися, отримати експертну думку від Збройних сил, від Міністерства оборони, від міністра техпрому, що не так з продуктом або що так з продуктом. Отримати на цій платформі грант для того, щоб безповоротній, для того, щоб вкласти ці гроші в цей продукт і довести його до кращого результату, або отримати державний контракт. Тобто, якщо є якась наукова ідея або потрібна наукова допомога, також можна отримати завдяки платформі BrainOne для розробника. Тобто, це платформа, яка об'єднує розробників, об'єднує Збройні сили, об'єднує Міністерство оборони, Мінстра Техпро, Мінцифру, тобто всі, хто зацікавлений в тому, що розвивалися активні технології в нашій країні, і допомагають там створюватися продуктам, які будуть змінювати те, що відбувається на полі бою в нашу сторону, давати нам переваги. І, відповідно, коли ми побачимо вже результати роботи, і які ви сподіваєтесь побачити результати роботи? Вже більше 100 проєктів зареєстровано через BrainOne. Тобто це українці, стартапери, вже досвідчені підприємці, які розробляють продукти, вони звернулися. І зараз якраз команда працює над тим, щоб інтегрувати їх в закупівлі, щоб допомогти експертизою. Я думаю, що кожного місяця будуть результати. І ми, на жаль, не про все можемо говорити кожного дня, да, тому що багато є продуктів, які класно себе показали, вже є пілоти, вже було багато там вибухів і бавовни, але ми не можемо поки коментувати, тому що це все-таки війна, і про деякі речі краще дізнаватися пізніше. Але кожного місяця точно будуть виходити продукти, які будуть отримувати фінансування для того, щоб інтегруватися в війну і допомагати Збройним силам. А закордонні інвестори зараз готові вкладатися в наш мілітарітек? Так, ми зараз бачимо, що по БПЛА дуже багато звертаються інвестори міжнародні для того, щоб інвестувати в компанії. Ми бачимо взагалі, що зараз створюються фонди венчурні, які будуть інвестувати в мілітарітек. Тобто зараз відбувається народження великої сфери мілітарітек, яка буде коштувати мільярди доларів і, як і в Ізраїлі, буде впливати на економіку нашої країни. Тобто буде в цій сфері задіяно багато людей, тисячі, десятки тисяч людей в нашій країні. Тому, звичайно, що сьогодні Україна найкраще місце для застосування різних технологій, для тестування різних технологій, для того, щоб компанії могли покращувати свої продукти і розвивати ці продукти. Тому що ми досить технологічна нація, зараз знаходимося в стані повномасштабної війни, захищаємо свою країну, використовуємо ці технології. І тому ми є там таким, скажімо, великим потенціалом людським і технологічним для різних країн. Тому зараз відбувається обмін цими проектами, думками, грошима. Багато проектів заходить в Україну. Тобто народжується новий сегмент економіки. Дякую вам, пане Михайле, за те, що нам про нього розповідаєте. Це був Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій.